Міста після війни. Країни світу оголошують, хочуть взятися за шефство над певними містами та регіонами України під час відновлення. Про цікавість до Малина на Житомирщині оголосила Естонія, а Тайвань вивчає, чим допомогти Бучі. Одним із перших регіон для себе обрали і данці. Президент запропонував їм опікуватися Миколаєвом. Що українські міста можуть корисного взяти від іноземних? В сюжеті Дмитра Литвиненка з Данії. Удачні кадри. Це Маргарита нині в Данії, згадує, як із сином тікали з Харкова. Тиждень провели в погрібі, то я вже розуміла, що моя дитина, вона вже просто каже, ховаємося, ховаємося. Мріє повернутися і придивляється, що з її данського життя було б добре до України забрати. Я б дуже хотіла, щоб оця чистота і сортування сміттям. Її бажання обґрунтоване. Кінець березня президент Зеленський звертається до датського парламенту. Я пропоную вашій країні взяти шефство над одним із наших прекрасних регіонів. Після війни, а вже ж після війни, Миколаїв, місто корабелів, може стати таким містом, таким регіоном, який об'єднає нас з вами. За місяць данці відповіли в Київ. Особисто приїхала прем'єр-міністр. Ви хотіли, щоб ми вели перед у відбудові власне міста Миколаєва. Сьогодні ми дали свою згоду офіційно. Чистота, квіти, те, що Маргарита тут щодня бачить, тім є дещо, що не бачить, але відчуває. Енергоефективність і тим готові поділитися. Ви можете бути певні, що Данія буде поруч. Ми зробимо так багато, як зможемо. І в стількох регіонах, скільки зможемо. І ми вже вивчаємо, як енергетична інфраструктура, енергоефективність можуть стати частиною пакету допомоги. Данська промисловість чекає на сигнал. У них є технології, вони хочуть перетворити Україну на виставку кращих досягнень. Я знаю, що багато країн вже підтвердили свою участь у відновленні України, і вони це зроблять. Євросоюз заявляє про сотні мільярдів євро на відбудову, і мені здається, прекрасна ідея використати світові гроші на побудови найсучаснішої системи, незалежної від викопного палива. Ера такого палива закінчується. Данці – лідери в Європі по системах опалення, фанати центральних систем, але чи не ржаві труби, по яким тече окріп температурою 130 градусів. В їх магістралях 65 градусів. І саме таке пропонують робити в Україні, особливо там, де старі системи зруйновані. Це велика перевага, якщо понизити температуру теплоносія в системі. Це вам відкриває величезний спектр нових можливостей. Цей завод виробляє дуже багато тепла, серверні кімнати, охолодження станків. Це достатньо, аби віддати в систему 65 градусів. Генерують тепло всі фермерські господарства, місцеві очисні споруди і навіть супермаркет, його холодильники конденсують тепло, яке збирається докупи і в систему. Це називається скидне тепло. А ще тут навчилися опалювати оселі морем. Ще одна цікава данська ідея для українського Миколаєва чи Маріуполя. Маємо будиночки, стоять поблизу з водою, воду зараз покажу. А що, якщо ми будемо опалювати цією водою ці будиночки? Зимою температура води буде точно на порядок вища, ніж температура повітря. Якщо ми тепловий насос пропускаємо у воду, забираємо тепло, віддаємо в будинок. Хороша ідея, і це сьогодні не космос. В теплових помпах данці теж чемпіони. Можна проводити фріон через землю, а можна через воду. Морська вода рідко замерзає. Зимою вона буває 0, мінус 1. Це величезна кількість енергії, яку можна вивільнити. І ще кілька галузей, де данці не мають рівних. Заміна нафти електрикою та морські перевезення. Як сумістити, вийде ось це – ЛМ. Найбільший в світі паром на електриці. Ще одна данська цікавинка, яка була б дуже корисна в відновленому Миколаєві – паром. Може прийняти 32 легкових автомобіля і везти їх, наприклад, з Миколаєва до українського Криму. Цей паром електричний. Якщо ви починаєте з нуля, вам треба одразу йти в електрику. Вам нема сенсу брати щось, що з кожним роком буде складніше і дорожче утримувати, ремонтувати, бо це технологія, що відходить. Але все це коштує. Єврочиновники кажуть, допомога буде колосальною, особливо там, де стосується спільного блага. Ті ж системи опалення, громадський транспорт. Ще й все це добре лягає в європейський зелений перехід. Боротьбу з кліматичними змінами, гроші під таке мають.
Ми вже презентували план, як будемо допомагати Україні відновлювати країну, економіку. Це важливо, щоб в цей час була позитивна перспектива, була надія та бачення майбутнього для українців. З Данії Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.